Я коли перший раз попав в зібрання, наш пастор брат Іван, ми зустрілися з ним. Він тут було ще в квартирі, ми зайшли. І перше, що мене здивувало, це привітання. Я до цього не був в зібранню ні разу. Мої батьки віруючі були, але я ніколи не був в зібранні. Я перший раз попав з братом Іваном. Він заїв мене. Ми зайшли, і я почув це привітання «Мир вам». І я собі подумав, яке цікаве привітання. Є багато різних привітань. Ми здоров'я бажаємо, коли зустрічаємося один з одним. Прекрасне привітання, правда? Побажати здоров'я. Здорові будьте. Прекрасне привітання. Ми доброго дня бажаємо, доброго ранку, доброго вечора. Прекрасне привітання. Прекрасне. Ми багато чого бажаємо. Але віруючі вітаються «Мир вам». І я потім дізнався, що це заповідь Ісуса Христа. Ну, Ісус знав, чому Він це дав, цю заповідь. Я все думав, ну, що це, наскільки важливо? От пройшло більше 10 років, я на кінець зрозумів, що це найважливіше, що може бути, коли ти маєш мир. Мир у всьому. У всьому. І в серці, і в голові, і в розумі, і в країні, і в місті, і в тому домі. Це найважливіше. Тому що коли немає миру, то відходить на задній план твій добрий настрій, добрий день, твоє добре матеріальне становище. Знаєте, ті люди, які зараз під бомбами, вони про своє здоров'я навіть не думають. Нащо їм то здоров'я? Якщо вони можуть загинути. В будь-який момент. Наші знайомі з Харкова, ми з ними переписуємося по вайберу. В підвалах сидять вже скільки. Моляться. Моляться, не знають, що робити. Хоча до цього не дуже якось. Вони бізнесмени, дуже багаті люди. Якось не дуже вони до цього про Бога згадували зараз. Бояться. Бояться. Брати і серце, тому я вам зараз кажу всім, мир вам. Зараз всіх цікавить два питання. Чому це так сталося? Чому? Чому? І що з цим всім робити? Саме головне, ви всі знаєте відповідь на ці питання. Прекрасно знаєте відповідь. Просто треба заглянути свій розум і своє серце. Відмотати ці дні, місяці, роки назад. Скільки з цього місця всього братами говорилось. Можливо, ви не брали тоді до уваги ці слова, які треба брати до уваги. Тому що вони не мали такого значення. Знаєте, одні ті самі слова в різні часи мають абсолютно різні значення. Одні ті самі слова. А чому? Ну, слова ж ті самі. А тому що стан вашого розуму і стан вашого серця помінявся. Слова ті самі, але ви уже різні. Не такі, як раніше були. Ви помінялися. І ви ті самі слова сприймаєте зовсім по-іншому. І що було пустим, незрозумілим, стає дуже важливим. І те, що відскакувало, доходить до глибин вашого серця. Що ми не знали такого, що зараз сталося? Що ми не знали? Про це написано. Про це написано 100 раз. Ви знаєте, я перед цим, думаючи, що вам сказати, я багато чого сказати міг начитати вам, але
в різних місцях, але подумав, скільки раз ви їх чули, що я буду знову то все перечитувати? Що я буду якісь теології лізти, якісь умудрені слова? Навіщо це все? Навіщо це все? Тисячі раз проговорювалося. Треба говорити прості слова. Матвія, 24 розділ, 6 вірш. Я вам прочитаю з такого простішого перекладу, більш ясніше. Як почуєте відуння близьких боїв, ви тільки почуєте, та дізнаєтеся про віддалені битви, не лякайтеся. Ми вже почули. Віддалені битви були, вони постійно є. Хто зараз згадує про таке місто в Сирії, Алеппо називається? Кілька років назад росіяни зрівняли його з землею. Просто. Хто про то дуже сильно думав? Дехто з вас навіть не чув про це. Ну, десь воно там далеко, що до нас? Але та сама армія, що зараз в нашій країні рівняє з землею, наприклад, від Маріуполя мало що залишилося, тоді рівняла Алеппо. Ми що, про це не знали? Знали. І весь світ знав. І казали, ай-яй-яй, Путіну, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Може, не треба, може, якось, може, ти якось не так не будеш робити. Але потім мільйон біженців в Європу, і всі сплеснули долоні. Що ми будемо робити? Що ж тут нового? Не лякайтеся. Це неодмінно має статися. Але це ще не кінець. Народ повстане на народ, а царство проти царства. Прийде голод, землетруси, тремтітимуться в різних кінцях світу. Та все це буде лише початок мук і страждань. То лише перші перейми. Родові схватки по-русски. На зразу тих, що жінка має під час пологів. Це все має статися невідворотньо. Тому що як в жінки почалися пологи, це має статися невідворотньо. Його не вернеш назад. Люди прийдуть проти вас та віддадуть на вас на страждання і смерть. Вас не ненавидимуть усі народи за те, що ви йшли за мною. І так далі. Все це мало бути і мало статися. І воно стається. Воно не станеться в одну секунду. Поступово. Рок за роком. Ми не знаємо хід цих подій. Чому з нами? Ну, а з ким? А чим ми краще за інших? Ну, так, ми діти Божі. Ну, але крім нас інші народи живуть, які не знають Бога. Я думаю, чому? Чому Бог це робить? Чому Бог це робить з людьми? І, як не дивно, мені на думку прийшла така давня дуже історія. Я завжди наголошую, що я не люблю розказувати історії свого життя. Їх було дуже багато, цих історій. Тисячі. Але коли вона має якийсь зміст, то я її розкажу. Колись дуже давно, коли я вчився, прийшов з армії, мені було 20 років, молодий юнак, повний сил, і відновився на навчальному закладі, вчилися, життя веселе, розгульне. Знаєте, 20 років, що тобі? І ми веселощі, алкоголь, як завжди, студенти, весело дуже жили. І так сталося, що в одної дівчини сталося, не знаю, що там в неї сталося, істерика. Істерика така дуже серйозна. Вона бігала безумним абсолютно виглядом. Кричала, я жити не хочу, щось там, якась на їм. Таке, я не знаю, що це вже давно, уявіть собі, більше 30 років. І ми, чотири здорових юнака, не могли її втримати. Ну, так, брати і сестри, коли людина в такому стані, дуже важко, в неї з'являється неймовірна сила. Ви пам'ятаєте цього ісцілення Ісусом, цього безумного, як він на гробах був, там написано, він це пирвав. Так, оця одержимость якимось певним духом дає неймовірну силу. І ми здорових чотири хлопця, молодих, не могли дівчину утримати. І вона кидається,
кричить, я жити не хочу, в неї абсолютно безумні очі. То літо тепло, вікна відкриті, всі ми на коридорі, і вона дивиться на вікно, каже, я жити не хочу, я жити не хочу. І ми її всі тримаємо. І... А якось так сталося, що я якось, ну, я з армії прийшов, якби старший між ними, і всі на мене дивляться, Андрій, що нам робити? Що нам робити? Ми не знаємо, що нам робити. Якось, не знаю, чи мені то Бог послав, чи мене хтось колись вчив, я не знаю, як виводити людину, ну, крайній спосіб, з істерики такої, коли вже нема нічого ніяк. І дати треба сильно ляпаса, але треба розрахувати удар. Сильний ляпас такий, щоб її потряс, але, звичайно, чоловіча рука може щось зробити, поламати чи що. Треба дуже чітко розраховувати. Один і дивиться в очі, потім другий, як треба, третій. І от я, вони її тримали, і я спочатку один ляпас, і дивлюся в очі, другий ляпас. І дивлюся на після другого ляпаса, вона і почала приходити вона до тями. Перші їй були слова, ти мене вдарив? Я зрозумів, що вона прийшла до тями. Вона прекрасно знала, що я ніколи не міг ударити. Це був перший і останній раз в житті, коли я вдарив жінку там, чи дівчину. Це для мене неприпустимо. Її відвели, вона заспокоїлася. І пройшов час, там, то вечір був, зранку вона проснулася, вона прийшла, сказала, дякую тобі. Дякую. У мене, каже, щоки горять, в мене болить. Ну, я дякую тобі. Мені розказали, що зі мною сталося. Дякую тобі. Розумієте, мені здається, що от Бог нам всім дає ляпаса. Всім. Віруючим і невіруючим. Він нам дає ляпаса. От пам'ятаєте, коли почався цей ковід, і всі брати тут стояли, говорили, це тільки початок. Це тільки початок. А всі думали, та що вже може бути страшнішого? Та ви що? Та тут все так перекрили. Як ми можемо? Це тільки початок. Це тільки початок. Тому що у нас була всіх істерика. Не в смислі, що ми хотіли вікно викинутися. Брати і сестри, істерика – це короткочасне безумство. Я не буду якісь вкидатися, якісь медичні терміни. Це коли людина короткочасно, абсолютно не розуміє, що вона робить. Вона короткочасно робиться безумна. Так от, оце безумство ми спостерігаємо кругом нас. І навіть часом в нашій среді, і навіть часом за собою невеличкі безумства ми замічаємо. Подивіться світ, який навкруги нас. От оці люди, про яких я говорив, які зараз в Харкові в підвалі сидять, ми якби товар у них беремо. І ми зустрічалися в січні місяці в Києві на виставці, ми їздили дивитися на товар. Ми приїхали, вони такі, кажу, заможні, вона нас зустріла, вийшла. Дали нам ті бейджики, щоб на виставку зайти. Такі довгі норкові шубі. Та норкова шуба коштує, як та хрущовка, в якій я живу. І то вона не моя. Та хрущовка, вона, я її знімаю. І вона вийшла. Ми зайшли, подивилися на той товар. Кажемо, добре. Вона каже, а ви що, нічого заказувати не будете? А ми кажемо, ти розумієш, така ситуація? Ти дивись, війна ж на носі війна. Вона каже, какая війна, ви що? Ніякої війни бути не може. Я кажу, звідки ти знаєш? Та не може такого взагалі ніколи бути. Чому? Ну, тому що не може бути, каже, і все. Тому що люди повинні заробляти, тратити гроші. Це головне. Какая війна? І от вона зараз сидить в підвалі. І не знаю, що їй робити. Не знаю, може, навіть і норкові шубі, вона досить тепла і допомагає, але вона допомагає тільки від холоду. Бачите, як все міняється? Як все міняється у нас? Моментально міняється. За стіною у нас сусід живе. Якийсь дідушка, він, певно, погано чує. І постійно той телевізор включає. Ну, якось в день це можна терпіти. Вночі тут неможливо, розумієте? Бу-бу-бу, бу-бу-бу, і він так голосно включає, щоб все чути повністю, ті новини, чи якийсь концерт, чи, ну, і вже стукає в ту стіну, він добре, що почує, як не чує. Ми купили навіть в аптеці, знаєте, вуха такі закладаються, і ми спимо з тими речами, ми спали, ну що ж ти будеш робити? Я думав, що гірше нічого не може бути. Брати і сестри, виявляється, може бути.
Це сигнал повітряної тривоги. Гірше. А що може бути більше сигналу гірше повітряної тривоги? Розриви бомб і снаряд, брати і сестри. І на фоні цих звуків про розриви бомб і снаряд, отого бумботіння, це як ангельські пісні, розумієте, через стіну. Все пізнається в порівнянні. Ми жили в одному світі. Тепер нас Бог перемістив трошки в інший світ. Він дав нам ляпаса, кожному з нас. Ковідом на одну щоку, війною на другу щоку. І каже, учніться, люди, схаменіться. Що ви робите? Подивіться на своє життя. Куди ви йдете? Чим ви займаєтесь? Як ви живете? Як живуть ваші близькі і рідні? Чим заповнений ваш розум? Що пріоритетне в вашій голові? Що ви взагалі збираєтеся робити? Люди, схаменіться. Невже вам не вистачає їжі, одягу? Що ви робите? Тепер друге питання в людей. А як нам жити? Серйозне питання, важливе питання. Як нам жити? Якщо ви думаєте, що я вам зараз дам рецепт по пунктам, як вам жити, ви помиляєтесь. Я не знаю цього рецепту. І я впевнений, що ніхто не знає цього рецепту. Я вас просто можу вам нагадати. А як жили перші християни, яких палили при імператорі Нероні, з них робили світильники? На арену їх випускали, леви їх з'їдали. По тюрмах. Як жили люди в середньовіки, коли були епідемії, чуми, коли всі міста вимирали. Там теж були християни. Вони теж думали, що то апокаліпсис. Коли всі помирали, нікого не лишалось. Тисячі, десятки тисяч людей просто вимирали, вимирали, вимирали. Як люди жили в Першу світову війну, Другу світову війну. Як вони жили? Як жили наші діди, які по тюрмах, по засланнях були при Радянському Союзі, які там і померли. Як вони всі жили, брати і сестри? По-різному вони жили, але вони жили. Вони жили, брати і сестри. Я вам нічого не можу сказати. Я можу вам тільки сказати. Нам треба жити стільки, скільки Господь наш Ісус Христос нам відвів часу. Ці хвилини, години, дні, місяці, роки. Скільки кожному відвів, скільки треба жити. І просити Господа, умоляти, що Він дав нам сили переживати це, не опускаючи руки. Саме страшне – опустити руки, зневіритися. І тоді все. Коли приходить зневір'я, упадок, духовний упадок, куди людина падає, вона перестає вірити, дьявол її починає сильно, сильно бити. Це так, як вірус, коли він є в організмі, імунітет ослабляється, він знищує організм, тому що імунітет не бореться. Наш духовний імунітет – це наша віра. Це наша віра, що все, що не робиться, робиться під контролем Господа. Брат Іван вже сьогодні зранку сказав, що ми маємо дякувати за те, що ми пережили цю ніч. Ми пережили цю ніч, і ми славимо Бога за це. Ми пережили цю ніч. Бо знаєте, скільки в нашій країні не пережили вже цю ніч? В нашій країні здорових, сильних, молодих людей, і не дуже молодих, і не дуже сильних, не пережили. А ми пережили. І ми будемо славити Бога. Будемо славити Бога за це. Перше послання апостола Петра. Перший розділ, 6 вірш. Цьому радійте, посумувавши тепер трохи, якщо треба від різних спокус, випробувань, бо часто в Біблії спокуси, як би слово випробування, щоб випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото, що гине, хоч і очищається вогнем, на похвалу і честь і славу під час об'явлення Ісуса Христа. Скажемо амінь. Золото, коли воно переплавляється, воно якби спочатку гине,
воно розтікається, розплавляється, втрачає форму, але воно очищається. Такий процес іде. Шлак піднімається весь наверх, та піна така. Його знімають, а знизу залишається чисте золото. І ото золото найцінніше. Так от, брати і сестри, зараз іде переплавка. Вам про це тисячу раз уже говорили. І з кожного з нас піднімається піна. В кого більше, в кого менше. І я би дуже хотів, будемо молитися зараз про це. Не хочу я багато говорити, не треба багато слів. Треба більше молити, щоб ми були, мали змогу перейти цю переплавку, щоб вся ця лишня піна з нас вийшла. Ці всі шлаки, які є, ці домішки, і залишилося чисте переплавлене золото, яке і війде в царство Ісуса Христа. Бо Він про це писав. Це не мої слова. Він писав під час об'явлення Ісуса Христа. Це Його слова. Так що, брати і сестри, нехай серця ваші не унивають. І розум у вас має бути бадьорий. Я розумію, що на душі тоскливо, коли дивишся, що кругом робиться, то якось поводів для особливої для радості якби нема. Але він є, брати і сестри, є. І це саме головний повод для радості – це те, що наші імена записані на небесах. Ми записані в самій головній книжці, яка є. В книжці Ісуса Христа. Ми, наші імена там записані. А все, що ми зараз переживаємо, це просто дорога до вічності. Дорога. Вона короткочасна. Дуже короткочасна. Є спотикання, є терня, каміння, об яких ми буваємо ноги, часом до крові. Часом до крові. А часом і не дуже. Так от ми зараз будемо молитися, щоб Господь наш Ісус Христос, дай нам сили. Кому більше, кому менше, хто більше потребує, хто менше, кого більше униніє, хто якось більше тримається, потім, можливо, буде йому гірше, бо у кожного психіка по-різному настроєна, знаєте. Хтось зразу лякається, хтось пізніше. Ми будемо зараз про це молитися, щоб Господь нам дав сили. Дав нам сили пережити ці часи, які Він нам дав. Не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, що буде далі. Буде гірше, краще. Ми цього не знаємо. Знає наш Господь Ісус. Але ми Йому всеціло довіряємо. Так, брати і сестри? Ми Йому довіряємо. І буде все так, як Господь наш Ісус Христос для нас приготував. Амінь. Молимося.